Ксенія Сорока – майстер поля. Відповідає тут майже за все. Від висадки насіння до поливу, внесення добрив та, власне, збирання врожаю. Складна робота? Дуже складна, тому що займає більше часу томат, ніж моя родина. Якість вирощених плодів жінка нахвалює. Помідори запашні, м'ясисті і солодкі. Дуже смачні. Можу навіть з'їсти перед вами. Ну як? Окін. А ось агроном Василь Марчук нарікає. Мовляв, спека, бур'яни та шкідники завадили рослинам максимально вродити, коли на одній гільці чіпляються одразу 5-7 плодів. Нормальний – це от така ми повинні мати. У нас, к сожалению, проценту 30-40-50 во. Як результат, врожай, який повинен давати нам тут цей томат на рівні 80-90 тонн з гектара, ну, к сожалению, він дає на рівні 50-60. Так чи інакше, на цьому підприємстві під Одесою врожаєм томатів задоволені. Збирають за допомогою спеціальних комбайнів. Жатко помідори зрізає, далі система автоматично визначає їх по кольорах, де червоний зрілий, де ні. Тобто ті томати, які не дозріли, вони відбиваються і випадають на землю. На кузов попадають тільки ті томати, які пройшли відбивку. Тобто туди попасти зелені томати в тих немає. Цьогоріч тут вперше вирішили вирощувати томати для подальшої переробки. Орендували угіддя, інвестували в обладнання, тепер вироблятимуть томатну пасту. А продавати її планують не лише вдома, а й за кордон, адже українську пасту цінують в усьому світі. Наші томати, які знаходяться на півдні України, Херсонська, Запорізька, Одеська, Миколаївська область – це найкращі томати в світі. Це факт. Загалом цього року Одещина на третину збільшила площі під вирощування томатів. Наразі це 4 тисячі гектарів. У департаменті агрополітики пояснюють, по-перше, треба було компенсувати відсутність херсонських помідорів, по-друге, регіон активно відновлює системи зрошення. Нарощуючи потенціал полівних земель, аграрій адаптується до цих умов і переналаштовується на ті види культур, які дають найбільшу додану вартість або найбільшу маржу. І не можна порівняти, наприклад, збирання зернових культур на багарі або овочевих культур на зрошенні. Тобто там маржа в 3-4 рази набагато більше. Водночас фермерські господарства вирощують помідори і для споживчих ринків. Експерти кажуть, останні 4 тижні томати в Україні дешевшають. Наразі пік сезону збирання врожаю, тому і ціни найнижчі. На гуртових ринках кілограм томатів з відкритого ґрунту коштує 12-15 гривень, на роздрібних – 20-25. Тобто, якщо ми кажемо про самі привабливі ціни для покупців, щоб купити томат, чи то на консервацію, чи просто купити у супермаркеті тепличний томат, то наразі ми маємо саме такий привабливий час для цього. Аналітики зазначають, такі ціни були і минулоріч, і навіть до початку повномасштабної війни. Так, справді, країна зараз частково без херсонських та запорізьких овочів, але і споживачів значно поменшало. За даними ООН, наразі за кордоном перебувають майже 8 мільйонів українців. Наразі за відсутністю такої великої кількості споживачів того томату, що вирощується в наших тепличних комбінатах і господарствах населення у відкритому ґрунті, достатньо. Тому і маємо ті ж самі діапазони цін. Втім, за словами експертів, вже у першій декаді вересня ціни на томати традиційно підуть угору. Наскільки стрімким буде здорожчання, залежить від погодних умов. Якщо початок осені видасться теплим та без дощів, ціни зростатимуть повільно. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.